Ну і далі ще про одну подію, яку ми не могли оминути у нашому випуску. Наразі в Мукачеві триває реконструкція скверу по вулиці Олександра Духновича поблизу готелю «Інтурист». Як зазначають в управлінні міського господарства, договір було заключено з підрядною організацією ТзОВ «КМЗ». На виконання робіт на загальну суму 5 мільйонів 193 тисячі гривень. Телекомпанія «М-студіо» вже подала запит до міського голови, в якому просимо надати інформацію щодо термінів реконструкції угоди, що була заключена з підрядником, повідомити про терміни виконання та суму, яку підрядники освоїли станом на 1 червня 2019 року. Сподіваємося, що редакція «М-студіо» отримає відповідь на запит у передбачені законодавством терміни, а не чергові відписки та прохання відтермінувати нібито через збір інформації. Якщо міській владі нема чого приховувати, то інформацію ми отримаємо швидко. Якщо ж є що приховати, то, ймовірно, інформацію про реконструкцію всіляко відтерміновуватимуть. Нагадаємо, мова про кошти платників податків, про народні гроші, йдеться про більше як 5 мільйонів гривень.